Фармадол. Таблетки від головного болю. Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті і навколо нього станом на 25 серпня, на п'ятницю. Новин у нас дуже багато, попри те, що у нас немає якихось таких значних проривів фронту, але є успіхи біля роботиного українських військ, і вже повністю закріпилися в роботиному наші військові, звільняють зараз знову Покровку. Це і ворог визнає, будемо в деталях цей район оглядати сьогодні. Крім того, українські ракети вибухають уже біля Москви, причому це ракети потужні і руйнівні. Так само послухаємо, подивимося, як реагують місцеві і проаналізуємо, що це за ракети. Крім того, масований наліт дронів на Крим, як це заявляє Міністерство оборони Росії, відбувся цієї ночі. Більше 40 дронів. Чи було це насправді? І скільки дронів вдалося збити росіянам? Так само обговоримо. Взагалі у Криму багато різних подій відбувалося. І сьогодні повернемося ще до спецоперації ГУР, яка відбулася біля селища Маяк. Удари по штабу і пункту дислокації російської армії в Токмаку надзвичайно потужні. Це означає, що робота в бік Токмака продовжується, і там глушать наші з усіх сил ворожу інфраструктуру, логістику і продовжують наступати біля того ж роботиного. Ну і окупанти масово гинуть на островах біля Херсона, плачуть російські так звані воєнкори за втратами на лівому березі Херсонщини, і вважають, що ці втрати абсолютно безглузді і їх поповнити фактично неможливо. Ну а РДК, російський добровольчий корпус, запропонував залишкам вагнерівців приєднатися до них у новому поході до Москви. Чи це утопія? Так само коротко поговоримо сьогодні під час огляду. Почну також, перш ніж переходити до карти, із інформації про нічні ракетні атаки. 4 ракети ворог випустив по Одещині. Це були ракети «Калібр», але в першу чергу запускали росіяни Х-59 ракети з літаків, власне, над акваторією Чорного моря. Ці ракети були збиті, потім запущено було ще 2 «Калібри», їх так само збили наші сили ППО. Величезна подяка і захоплення роботою наших сил протиповітряної оборони на півдні, які знищили цю атаку, ліквідували її і знищили також шахед, який летів на Дніпропетровщину. Це була 5-та повітряна ціль, знешкоджена цієї ночі нашими силами ППО. Тим часом ракети, явно вже ракети, як заявляє російське Міноборони, і як чутно і видно на відео, які з'являються з тієї ж Калуцької області біля Москви, долітають от вже на сотні-сотні кілометрів вглиб російської території. Якщо ми поглянемо на карту, де впали оці уламки ракети, як заявляє власне російське Міноборони, то побачимо, що це дуже близько від Москви. Це місто Обнінськ Калузької області, яке вже розташоване на кордоні цієї області і Московської області. От фактично ця ракета, як можемо ми собі припустити, прямувала на Москву і впала приблизно за 90 кілометрів від Москви біля Обнінська. Отже, що заявили самі росіяни, їхні органи влади, Міноборони їхнє пише про те, що якісь повітряні цілі, а саме ракета, в першу чергу про неї писали, згодом вже і про безпілотник, з'явилися в повітряному просторі Калузької і Тульської областей, які межують з Московською областю, відповідно. Потім було заявлено, що це ракета С-200, тобто перероблена ракета зенітно-ракетного комплексу, який мав би збивати повітряні цілі, але це вже застарілий зенітно-ракетний комплекс, зараз такі на озброєнні не стоять, не використовуються, фактично найбільш ходовим комплексом таким є С-300, С-400 в Україні немає, відповідно, це найновітніший російський комплекс. Отже, С-200 за заявленою дальністю по ураження цілей може діставати об'єкти на дистанції 160 кілометрів, до 200 кілометрів, грубо кажучи, 160. Це ніби його заявлена ефективна така робоча дальність. Але, як пояснюють військові експерти, якщо цю ракету переробити для ударів по наземних цілях, як росіяни С-300 роблять, С-400, то ця дальність може кратно зростати. І от до того ж Обнінська, від крайньої точки там Чернігівщини, приблизно 370 кілометрів. Отже, ще плюс додаємо
90 кілометрів до Москви, тобто фактично там 450 кілометрів. Чи може ця ракета пролетіти, невідомо. Може, взагалі це був її такий межа, максимум, і тому вона впала біля Обнінська сама, а не її збили. Але росіяни заявляють, що збили її з ППО і таким чином ліквідували загрозу. Хоча жаху ця ракета навела на росіян дуже багато. Ну, зрештою, послухайте, як вона гуде у небі. Це вже не мопед, який деренчить і до якого можна, зрештою, звикнути. А отут, справді, такий моторошний, глибокий звук, ніби реактивний літак летить, насправді. Ну, і було чого росіянам злякатися. Слухаємо і дивимось. Знімай! О! Ля-ля-ля-ля-ля! Тихо-тихо-тихо! Слушай! Ля-ля-ля, вторая. Уходим. Что было? Еще пошла. Это салют или что? Ирку. Как это хочешь? Мама, селуха начинается. Не знаю. Подожди, не через поле, домой надо. Отже, бачимо, що дійсно працюють там засоби ППО. Ці розриви характерні у небі свідчать про те, що росіяни намагалися перехопити цю ракету. Можливо, і збили її, важко сказати. Ну, але бачимо, що тренуються якісь наші військові добивати до Москви такими ракетами. Ці ракети вже влучали в цілі, як кажуть, і по Керченському мосту, по Кримському мосту, і по сусідніх прилеглих прикордонних регіонах, районах, які межують з Україною безпосередньо, з окупованими територіями. Тобто там на дальність 100-200 кілометрів ці ракети вже працювали і доволі ефективно працювали. Зараз же бачимо, що на більшу дальність їх запускають. Ну і росіян шок і трепет, що називається. Тим часом в Білорусі розбирають намети в таборі Вагнера в селі Цель. З'явилися відповідні супутникові знімки, які свідчать про те, що демонтовують поступово цей табір, що може свідчити про те, що вагнерівців забирають, вивозять з Білорусі, вони вже тепер нікому не потрібні, цілковито розбиті, обезголовлені, там на Росії будують стихійні меморіали із квітів, свічок і портретів, лють сльози за Пригожиним, Уткіним і, значить, знищеними вагнерівцями. Ну, але це все, так би мовити, лірика, і на неї відволікатися не будемо. Тим часом російський добровольчий корпус, аби внести ще більше сум'яття у ситуацію, вийшов із зверненням до вагнерівців з пропозицією приєднатися у спільному новому поході на Москву. Звертаються до тих вагнерівців, які мають бажання помсти режиму Путіна, ну і готові воювати проти Путіна після того, що сталося із засновником їхньої компанії, з їхнім командиром, російським нацистом Уткіним. Ну і, звичайно, багато питань виникає до такої пропозиції, як саме цих вагнерівців можна до РДК приєднати і використовувати їх, скажімо, в наших цілях заради нашої перемоги. Тут зараз детальніше про це поговоримо. Спочатку послухаємо фрагмент цього звернення від РДК. Обращаюсь к бойцам ЧВК «Вагнер», для которых слова «верность» и «честь» еще имеют какой-то смысл. Судя по всему, вчера были цинично казнены ваш отец-основатель и командир. И вы прекрасно знаете, кто за этим стоит. Поэтому сейчас вы стоите перед серьезным выбором. Либо стать в стойло Министерства обороны Российской Федерации и служить цепными псами для палачей ваших командиров, или отомстить. Чтобы отомстить, вам нужно перейти на сторону Украины. Если вы не совершали военных преступлений, мы приглашаем вас в наши ряды. Давайте вместе закончим кровавую мясорубку СВО, а потом отправимся маршем на Москву. И в этот раз не будем останавливаться за 200 километров от МКАД, а дойдем до конца. Тож ми почули це звернення. Питань виникає багато. В першу чергу стосуються вони того, яка мотивація може бути вагнерівцям приєднатися до російського добровольчого корпусу. Адже вагнерівці – це найманці, яким треба платити, які в першу чергу за гроші воюють. Ідейних там зовсім небагато, насправді, персонажів серед них. Так, можливо, жага помсти якийсь час все-таки нуртуватиме в них всередині, але
це не може бути основним мотивом того, аби вони приєдналися і довго воювали власне у складі РДК чи в альянсі з РДК проти Путіна, адже такі почуття доволі швидко вигасають, перегоряють, як ми знаємо. З іншого боку, через цих вагнерівців ФСБ може завербувати додатково свою агентуру у склад РДК, і відповідно це може лише зашкодити власне тій же місії РДК, як вони її бачать, перемогу над Путіним і так далі, забезпечити буде складно з такими кадрами. Ну і ще одне питання, там, власне, звертались до тих, хто не скоював воєнних злочинів. Взагалі, зважаючи на те, що вагнерівці ніколи не були навіть в складі регулярної російської армії, вони апріорі воєнні злочинці, вони апріорі беруть участь у цій війні самовільно, ну і зважаючи на те, наскільки жорстоко воював Вагнер, цинічно, з порушенням усіх писаних, неписаних правил війни, вони, серед них воєнних злочинців багато. Там немає незаплямованих осіб серед них, тому насправді сумнівної якості пропозиції РДК, можливо, лише має такий інформаційно-психологічний ефект на певні шари російського суспільства, але не більше. Така наша оцінка. Навряд чи з цього щось конструктивне і плідне вийде. Далі рухаємося до карти, і вже я позначив тут точку на Куп'янському напрямку, і не випадково. Ми наблизимо, власне, карту і побачимо, що тут розташоване у цьому районі село Полтава. Село Полтава, і чому ми його відшукали на карті, стосується цей населений пункт, можливо, історії із, власне, перельотом гелікоптера, вертольота Мі-8, про який так багато говорили в минулі дні, як частина операції ГУР. Отже, йшла мова про те, що завербовано було російського льотчика, його родину вдалося вивезти в Україну. Льотчик цей має українських родичів, які воюють на боці ЗСУ. Відповідно, він мав антипутінські настрої, якісь антивоєнні настрої. І завдяки цій вербовці вдалося отримати українській армії і гелікоптер Мі-8, і ще збиралися захопити в полон весь екіпаж цього гелікоптера, цього вертольота, але власне почалася стрілянина під час вже їхнього приземлення на території України, і загинули ці російські окупанти, льотчики, командир і його там один із пілотів, помічник. Так, лише оцього завербованого, значить, пілота вдалося все-таки живим доставити. Ну, він, зрештою, був завербований, його навіть в полон не довелося брати. І от, йшла мова про те, на російських телеграм-каналах той же Fighter Bomber, потім Бутусов писав про цю, український журналіст, про цю подію, згадуючи аеродром Полтава в Україні, що цей гелікоптер приземлився там. Я в минулих оглядах просто знайшов Полтаву на карті, місто Полтава, і показав, що розташоване це місто за 130 кілометрів від російського кордону. Було б дивно, якби цей гелікоптер пролетів таку величезну відстань і ніхто на борту не помітив, що щось не так з екіпажу. Тут же ми маємо уточнення, видрачі в коментарях писали мені про те, що йдеться про іншу Полтаву, цілком можливо, що йдеться про село Полтава в Харківській області, яке розташовано від лінії фронту приблизно за 40 кілометрів, а від міста Куп'янськ за 30 кілометрів, так, біля Шевченкового, біля Куп'янська розташоване це село на сході Харківщини. І що, мовляв, саме там приземлився цей гелікоптер. Якщо ми там згадаємо, які фото опублікувалися, то справді там не видно якогось розвиненого аеродрому, злітної смуги, в якихось прям кущах на якомусь полі сів цей гелікоптер. І, ну, зрештою, вертольоти можуть сідати і в полях, тут нічого для них складного немає. І цілком можливо, що дійсно йде мова про Полтаву саме на Харківщині, принаймні така версія теж гуляє. Це таке доповнення до тієї деталі, обставин тієї блискучої операції, яку провело головне управління розвідки. Далі говоримо про Куп'янський район, який зовсім поруч, і про фронт тут. Власне, знову ж таки, росіянам не вдалося взяти Синьківку. Так, її тільки ротом російська пропаганда взяла вкотре, а тут тримається лінія оборони, і просувань за минулу добу в окупантів тут жодних не було, як і загалом в них успіхів немає ні біля Сватового
Новоселівського, ні на Лиманському напрямку. Бачимо кількість стрілочок, які вказують на напрямки ударів росіян біля Діброви, Торського, Білогорівки, Верхньокам'янського в Сіверському районі, там вже на межі Донеччини, Луганщини. Не зменшується кількість цих наступів велика, але просування окупантів немає. Тут і наша оборона стабільно тримає тут лінію, тримає рубежі оборонні. Бачимо, загалом тут вже з'являються повідомлення про те, що вичерпується ресурс росіян, хоча вони все ще зберігають таку ілюзію чи бажання десь хоча б локально прорватися на Луганщині чи на Лиманському напрямку, чи біля Білогорівки. Це зараз для них, напевно, один з ключових таких пріоритетних напрямків, так само як Сеньківка, яку вони от вже б'ються об неї дуже-дуже тривалий час, не маючи успіху. Друзі, тут коротко нагадаю про те, що не забудьте про лайки і коментарі до нашого відео. Це допомагає нам знаходити нашого глядача на YouTube, щоб нас ставало більше, щоб ніхто наші огляди не загубив, не розминувся з ними на YouTube. Дякую кожному, хто коментує і хто ставить оці значки, лайки під відео. Далі про Бахмут поговоримо. Отже, з Бахмута у нас з цього району є декілька цікавих новин. По-перше, у нас на півночі оживилася ситуація в районі Залізнянського. Ми трохи призабули про цей район ведення бойових дій, про цей населений пункт зовсім невеликий, який розташований в географічно цікавому місці, бо тут йде така гряда просто висот, от я її навіть окреслив лінією, від Залізнянського до Васюківки, північніше від траси на Харків, на Слов'янськ, на Харків. Там є чисто географічно висоти, які допомагають тримати лінію оборони зараз Збройним силам України. Після того, як росіяни тут ще в ході боїв за Бахмут, Соледар, так зуміли прорватися аж до цього району, так до Залізнянського, то тут вдалося вигризти, знову ж таки, трохи території в окупантів, відбити її і зайняти от оборону по цій дузі, яку я промалював. Зараз же в районі Залізнянського знову на північ від Бахмута відбулися дуже активні бойові дії. З'явилося і відео цих боїв із зачистки траншей з окупантами, ну, але там повна жесть, ми зараз це не будемо показувати, бо YouTube просто забанить. Думаю, ви можете це легко знайти на телеграм-каналі 30-ї окремої механізованої бригади, адже саме 30-та окрема механізована бригада провела успішні наступальні дії якраз на околицях села Залізнянське. От як пише наш генштаб, за підтримки техніки вдалося зачистити опорний пункт ворога і просунутися далі, ліквідувавши значну кількість росіян. Дійсно, на кадрах з дрона видно, як зачищають траншеї, опорний пункт ворога наші військові, просто там в хлам розбили окупантів, дуже багато втрат серед росіян, і на північ від Бахмут є у нас здобутки, є просування. Росіяни тим часом атакують трохи південніше від траси на Слов'янськ, біля Берхівки. Відбулися знов спроби їхніх контратак, і таке локальне невеличке просування там є у лісопосадці поруч біля Берхівки. Біля лісосмуги, біля залізниці. Якраз по залізниці знову ворог закріпився і намагається тримати оборону. Але, в принципі, тут нічого особливо і не змістилося. Ми за от минулу добу побачимо, яка була зміна. Була сіра зона північніше цього ставка, водосховища Берхівського. По залізниці, по лісосмузі, отут якраз ворог і просунувся приблизно на 600 метрів, але це була сіра зона, підкреслюю. Тобто лінія, де були закріплені українські військові, не змістилася аж ніяк. Тобто фактично знову заповнили цю сіру зону, закріпилися у ній окупанти. Їм довелося їм було відійти до дороги на Ягідне раніше, і приблизно от у цьому районі біля водосховища постійно відбувалися зустрічні бої, сутички, спроби встановити контроль над цим районом, але бачимо, що це така кишеня. Тут окупанти займають висоти на північ, на північний захід від цього водосховища, і звідти їх вибити так і не вдалося. Тобто у них тут є пріоритет, перевага, контроль мінометний, артилерійський за цією всією сірою зоною, за цим районом. І вони його обстрілюють постійно, і в Ягідному вони сидять. Тобто фактично, щоби розвинути тут успіх нашим військовим, то довелося би в першу чергу
чергу деокуповувати ще й оцей весь район, рухатись до Ягідного і таким чином розширюючи фронт, розширюючи масштаб наступу, тиснути вже на Берхівку. Наразі цього не вдалося зробити і бачимо, що окупанти, власне, підтискають, тобто, знову ж таки, підійшли в притул близько до українських позицій і, напевно, таке, певна зміна на карті тут відбулася. Це щодо Берхівки. Щодо південного краю від Бахмута, Кліщіївка, Андріївка, заберемо зараз таймер, Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка. Тут у нас, в принципі, без якихось суттєвих уточнень, ситуація такою ж залишається, як і станом на минулу добу. Багато новин з різних джерел про те, що активні бої тут відбуваються. І, наприклад, той же Бахмутський демон пише, що є просування і біля Андріївки, і біля Курдюмівки. Тобто два населені пункти на південь від Кліщіївки. От про них згадує Бахмутський демон. Генштаб пише те, що наступальні дії південніше міста Бахмут продовжуються. Українські військові закріплюються на досягнутих рубежах. Тобто вказують на те, що є нові рубежі, є певне просування, карта їх поки що не відображає. Рухаємося тоді вже далі до Авдіївки, до Мар'їнки. Значить, щодо Авдіївки, Мар'їнки більше росіяни писали за минулу добу, що тут відбувається. Писали вони про те, що вони продовжують штурмові дії в Мар'їнці без успіху, без продвіження і на южних подступах Авдіївки. Тобто це Опетне, Сєверне, Первомайське, Водяне, оцей район, де просування в росіян як не було, так і немає, але спроби атакувати за минулу добу були зафіксовані. Ну і також щодо Мар'їнки ситуація незмінна. І є ще Новомихайлівка, доволі таки гарячий відрізок фронту, де знову росіяни спробували атакувати, наступати. Це вже ближче до Вугледару, між Мар'їнкою і Вугледаром, теж без продвіження, що називається, без просування. Донецьк і Курахове окуповані території обстрілювали. Знову з'являються відео таких обстрілів, розривів касетних боєприпасів. Власне, довго коментувати це не будемо. В Донецьку без втрат цього разу серед населення. От, але часто прилітає там і по людях. Це буває. Перестрілки такі артилерійські продовжуються, тривають. Ну, росіяни часто підкреслюють, що от касетними боєприпасами Донецьк обстрілюють, не згадуючи про те, що вони з самого Донецька, з міської забудови, теж стріляють і, от, власне, провокують на ці дуелі артилерійські Збройні Сили України, тому там важко, насправді, розібратися. Самообстріл, провокація, чи дійсно прилетіло, ну, але те, що прилітає таки по вулицях, це ми регулярно бачимо, що завжди горить, розбито в Донецьку і так далі. Це регулярна ситуація, на превеликий жаль, але от прифронтове місто. Так? І далі рухаємося на Бердянський напрямок. Скажу лише, що є фото, з'явилися на тому ж телеграм-каналі Андрющенка і маріупольських телеграм-каналах про те, що окупанти через Маріуполь перекидали значну частину вантажівок з живою силою і паливозаправники на кілька напрямків. Перше, на Волноваху живу силу перекидали колонами вантажівок. Волноваха – важливий логістичний пункт на Вугледарському тут напрямку. Так, це означає, що намагаються підсилити свої резерви тут у живій силі окупанти, бо в них є втрати. І тут якраз, перепрошую, зараз ми це закриємо. І тут якраз українські військові продовжують наступальні дії в цьому районі, а саме тиснуть на Макільське, на Павлівку з метою просунутися далі за річку Кашлагач і рухатися південніше. Наразі тут за останню добу без, і за тиждень, скажімо так, без особливих змін. Цей тиждень ми від з Вугледара мало що чули якоїсь конкретики. Далі у нас Старомайорський Урожайниць, Времівський виступ, Старомлинівка, Бердянський напрямок. Так, кодові слова стосовно цього району називаю, що ми орієнтувалися, де ми є. Росіяни пишуть про те, що після потужних артобстрілів Збройні Сили України тут атакували в районі Приютного і в бік Старомлинівки. Тобто від учора незмінною залишається інформація з цього району. І вчора ми читали про те, що в районі Приютного наступальні дії українських сил продовжуються. І стосовно Старомлинівки, а саме завітного бажання, тобто від Урожайного, чітко на південь, ось
ті удари, вони продовжуються, ці спроби атакувати, наступати продовжуються. Тобто намагається тут розвинути свій успіх українські збройні сили. Бік Керменчика Новодонецького ми не чуємо про якісь наступальні дії активні. Можливо, вони відбуваються, але, власне, ніхто не висвітлює таких дій. Були такі спроби прориватися до Керменчика. Наразі, бачимо, не дуже вони були успішними. І обидва ці населені пункти, Керменчик, Новодонецький, під окупацією зараз. Але важливо, дійсно, зрізати цей край, який ми тут промалювали, аби ситуація зрушилася і пішов, власне, активний наступ іншими темпами в бік Старомлинівки і на південь. Ну і також у нас Роботине. Про Роботине ми скажемо, власне, лише позитивні речі, лише позитивні новини у нас сьогодні. У нас є суттєве просування на південь від Роботиного. Про це і Генштаб нас пише, що на напрямках Новоданилівка, Новопрокопівка. А Новопрокопівка – це у нас село на південь від Роботиного відразу ж. Тут дуже, де я промалював зараз оцю лінію, дуже потужний укріпрайон був окупантів, і вони намагалися на ньому затриматися максимально. Це лісосмуга і лісопосадка вздовж дороги на Новопокровку. І тут накопали траншеї, укріплень різноманітних, але вже є інформація, що вдається вибивати звідти окупантів. І просування відбувається і на схід від Роботиного, в бік Вербового, так само в цьому районі. Так, тут треба, власне, от вибрати цей інструмент, тобто в цьому районі, і в бік Новопрокопівки, чітко на південь. Генштаб пише, що дійсно на цих напрямках Новоданилівка, Новопрокопівка, Мала Токмачка, Очеретувати мали успіх сили оборони, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по цілях противника тощо. Отже, позитивні новини, ну і так само про те, що є суттєве просування в бік Вербового, кілька оглядачів пишуть про це. Ми бачимо, що за останню добу теж тут є зміна на карті, тобто чітко на схід, в бік Вербового, суттєво просунулися українські військові, приблизно навіть на 1.5 кілометра просунулися, що є дійсно значним таким проривом ситуації, тобто в бік Вербового фронт рухається, сунеться, і росіянам доводиться відходити з тих оборонних рубежів, які вони там набудували у полях між Вербовим і Роботиним. Відтісняють окупантів наші військові, закріпилися біля лінії оборони і також викурюють окупантів з лінії, самої лінії і з бліндажів, пишуть оглядачі стосовно цього району. Зайняли також посадки на півдні від Роботиного, вибивши окупантів в село Новопрокопівка. Отже, це той укріплений район, про який ми говорили. Там розташовані були серйозні ворожі позиції. Сама Новопрокопівка горить вже другий тиждень поспіль після Роботиного. Це найгарячіша точка для нашої артилерії. Ну і з'явилися кадри роботи сил ССО саме в Роботиному. От можемо побачити, як ці бої із зачистка лісопосадок навколишніх от територій навколо Роботиного виглядає. Ближні такі от бої на великій дистанції, зачистка траншей, встановлення українського прапора безпосередньо на школі на південній частині Роботиного. У південній частині Роботиного це до дня українського прапора. Залужний, пам'ятаємо, публікував відео два дні тому, коли цей вже стяг український майорить над будівлею школи. А ось цей момент саме встановлення прапора вже опублікований. Можемо подивитися і послухати. 2023-го я його все-таки поставив. Стоїть на школі, на Роботино. Ловіте, я дійшов. Красавчик. Залужний підписав. За 20 кілометрів на південь від Роботиного в нас у Токмаку також відбулися феєричні події, саме дуже потужний вибух. Саме у командному пункті, як заявлено, штабі одного з підрозділів 58-ї загальновійськової російської армії. Вибухи настільки сильні, що, власне, навіть той, хто знімає їх, змушений там лягати на землю і ховатися від вибухової хвилі, від уламків, осколків. Під час цього відео лунає фраза по БТРу попалі, тобто техніку так само ворожу знищено, яка там стояла поруч. Ну і чекаємо кількості некрологів,
тривогів стосовно загибелі російських офіцерів, якщо це дійсно був штаб, командний пункт. Дійсно, прильоти надзвичайно сильні, надзвичайно потужні, які свідчать про те, що по Токмаку продовжують так щільно працювати наші артилеристи, наші засоби РСЗВ, хаймарси, ракети і так далі. І розуміємо важливість Токмака для цього району як командного укріпленого пункту російської оборони. Тим часом про Херсон наприкінці декілька слів. Отже, ми перенеслися у район Херсона. Тут острови у дельті Дніпра. Зараз є полем бою між обома сторонами. І от мені довелося вчора почитати так званого зет-блогера військового 13-го, який вважає себе там мало не останнім чесним російським воєнним блогером. Він у припадку істерики і чесності, особливо після загибелі Пригожина, в нього це загострилося, розповідає в деталях про колосальні втрати російської 205-ї бригади в районі Херсона у боротьбі за ці острови, за контроль над лівобережжям біля Херсона. Росіяни там не навели відповідно позиції. Те, що набудували, змили води після підриву греблі Каховського водосховища. І зараз вони намагаються там втриматися, але це все відбувається ціною величезних непоправних втрат для ворога. І оцей 13-й просто таки погрожує опублікувати докази, записи, відео, після яких голови командування 205-ї бригади російської полетять. Каже, маса пацанов там погиблі. Ну, бажаємо, щоб воно так продовжувалося і далі. Нехай вони спалюють там свої ресурси біля Херсона. Ну і про Крим буквально дуже коротко. Сьогодні з'явилася інформація про те, що нібито прилетіло по базі 126-ї гвардійської бригади Чорноморського флоту РФ біля Сімферополя, саме в Перевальному. Однак ми вже бачимо, що це може бути вкидом, фейком, тому що фото, яке там з'явилося, проаналізували і кажуть, що так мовити, вигляд того диму, так стовп того диму, який піднімається, він може свідчити про те, що це старе фото із району Бердянська Мелітополя. І насправді, поки що рано говорити, що цей прильот справді відбувся. Але в Перевальному справді дислокується окрема 126-та бригада берегової охорони російського флоту. Тобто, якщо не прилетіло сьогодні, то прилетить в інший день. Ось така інформація. Ну і ще коротко про Крим. Крим атакували цієї ночі, як заявляє Міністерство оборони Росії, аж 42 безпілотники, 42 БПЛА, і з них лише 9 вдалося росіянам збити, 33 нібито, як вони кажуть, подавілі средствами РЕБ, але ми розуміємо, що це формулювання означає, що не збили ці дрони, і вони таки десь вибухали і падали. Свідчень про це трохи мало, є багато відео, як ці дрони деренчать над Кримом, але власне наслідки вибухів, атак, насправді мало поки що зафіксовано, тому будемо чекати, що з певністю говорити, чи це справді була найбільш масована атака дронів на Крим від початку Великої війни. Це поки що стверджує лише російське міністерство оборони. Таких джерел у нас замало, аби бути в цьому переконаними. Ну і коротко про те, що ГУР заявили вже деталі наслідки власне атаки по Тарханкуту, по селищу Маяк і спецоперації, яка там відбулася на світанку 24 серпня, День Незалежності. Отже, от якраз цей район Криму, Тарханкут, де розташовано і штаб радіотехнічних російських військ 3-го полку, і різноманітні об'єкти російської оборони РЛС, радіо, там, локаційні станції. Ну, заявляють в українському головному управлінні розвідки Міноборони України про те, що знищено було 30 окупантів і 4 катери. Але повністю відео цієї операції ми ще не бачили. Бачили лише окремі фрагменти, з яких, ну, мало що можна зрозуміти насправді, тому будемо чекати більше доказів. Росіяни, звичайно, все заперечують, ну, але якщо дійсно цей, так би мовити, блискавичний наліт, ця блискавична операція вдалася, то в росіян просто таки катастрофа з обороною Криму, так виглядає. Тож, наразі, друзі, дякую всім за те, що були з нами під час цього огляду, що дивилися його, я сподіваюся, від початку і до кінця. Не забувайте про лайки і коментарі, ми з вами побачимося вже в понеділок під час нового огляду карти бойових дій. Завтра, післязавтра мій колега Ігор Гаврищак продовжить цю справу, тож не пропускайте нових оглядів карти. До побачення.